dobry. Dzień dobry. A tam w morzu, co jest, to jest 2010, 12. Kiedy zrobił ten most? To jest taki nowy most. A i to? No. To jest nowy. Robili 2012. Я шукам праця, я шукуєм працю, я хотів би за себе. Ти не так працю? Не, я хотів, я хотів, я хочу працю. Так, я не знаю. Ти хочеш працювати? Ну так, так. Ти працювати? Так, так. Ти працювати? Я працюю. Учні? Ну, так. Є? Ставба? Стройка. Що ти знаєш, стройка є? По-русски стройка есть. Строй. Будование. Вливание, ну? Не, не. Урание без. Здесь. Здесь. Але что машина? Какая работа просто? Урани. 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 Ага. Будинки. Nebo potom do toho na pás, jak jde, na pás a to je stane. Ty můžeš to? Jo. Tak. Ne? To je chyba smrt, to je to je gotové. No a co to? No, tak je. Já bych to znal, co to prosím. Ah, ne pamiętasz to... ile? Tak, nie rozumiem. Ty mnie pamiętasz jeszcze tu ile? Nie pamiętasz. Memory. No. Do you remember me? No, understand. You understand. Yes, you understand, you understand. No, understand. You said to me na Sweden. In Czech Republic. Slovenia to nie po czesku na Sweden. На складане спочатку. На складане. На свидання. На свидання. На свидання по-русски. На свидання по-словенську. На свидання вже по-русски. Здарствуйте по-русски. Як? Здарствуйте. Ага, здарствуйте. Здарствуйте. Ну, а по-русски? А по-русски? День добрий. День добрий. День добрий. Працюй, працюй і зроб свій який домик, що стати його. Працюй, працюй. Чимайся. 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 Чимайся, то є всього доброго. Всього доброго. Всього доброго. Чимайся. Айда. Чимайся.
Yeah, so this is the bridge we're talking about, and the German, it's actually thanks to him, you know. It's actually thanks to him. He was the one, he gave me about the overview about this area. Under until. You're a superstar, Hollywood. No, wait.
Мой телефон? Не, не. Польский мой. Я Волод. Ти маєш телефон? Я Волод. Де тебе Волод? Ну. Ну дай мені телефон. Давай тебе телефон. Я польський телефон можу дати. Польський телефон. Польський телефон, то не. Польський телефон не. Телефон мертвий. Готовий. А зараз 16. А потребує ноч самогоду. А тут малючка. Лучками. То я мам із польський телефон. Польський телефон тільки мав. Польський. Видиш. Польський телефон. Видиш. Плюс, плейт. А я чеський. То не по-чеськи. А я чеський. На ти мені номер давай. А ти єсиш на Фейсбуку. Я? Ти маєш Фейсбук. Йо. Маєш Фейсбук. Давай. На Фейсбук. Ні. Почому ні? Не боїся, ні? Ти маєш Фейсбук? Мам Фейсбук. Мам Фейсбук, але ту не інтернета ту. Ну, так то не пуйде інтернет. Не, не, там у Польщі мам інтернет. Ту не інтернета у Чешки. Я. Ту інтернета не. Давай, давай ти мені номер твой. Дай то, тобі. Давай номер. Ти не вла? Ну. Я тобі номер чешський, але ти се боїшся. Не? Бойся, не? Ти мені дай своє. Окей, я тебе своє дам. Ну, розумію, розумію. Розумію. Окей. То теж ти дам тут. Фейсбук. А йде тарі тебе волати? На шістку окей, можна. Йо? На не собою. І добре єстеш. Єстеш, окей. То Фейсбук є, Фейсбук, то ім'я, а то імейл мой. А то тут є номер телефон. Я то це мам зараз. А не мам ще чешський номер. А це є добрий чешський телефон. Я тут телефон. Що ми купили? Чешський. Найдете. Сим-карту. Ти маєш на сим? Сим-карту. А який сим-карту маєш? Ти мобайл.
T-Mobile. Najlepší je T-Mobile. To já tebi daju. A tu možná ti dobit vsi spod mene informacije. A tady ne zostavat? Čekaj. Máš z Němčeta, možeš kamera jest? Na telefonu jest? Jest? Ok. Čekaj. Na, zrob to z Němčeta. Tu można mieć wszystko informacje, to ja dodaję. I fajnie jesteś człowiek, ty jesteś pracownik i dobry człowiek jesteś. Dobrze serce masz. Ako ti mu živio? Jesi svaki mjerni normalni čovjek. Okay, it's nonsense. Hi, Sebastian, Sebastian. Put here in the Polskie time, Bielskie. Видишь, to my number. A to tu is my resume. To tu, dash na internet, to tu, to. И всичко те податки добиш, мой CV. Направиш денче тега. То ту. То зроб денче. Шо? Чек. Камера. Давай. А пойди написат. Написат? Не. Ну, айде написат. Курба, ти боишься. Ajde, napiši. Čekaj. Ja ti napišem tebi. Davaj, ja ti napišu. Ti ne benžeš zrobi to. Tam je još maš buen tu, nije. Tu nije, tu fali, tu možeš meći to tu, vidiš. To. I ne možeš. A to važno je. Ajde, davaj. Ajde, dobro. Okay. Oh. Так. То дашь у компьютер и добишь шиско то от него. Шиско от меня добишь, шиско информацию. Это мой резюме, на CV. А Париж? Да, шо? Кола? А?
Я с кола дали. Кола компьютер. Ну, там не трави. Пошка. Пушок. Эшо. Ну. Е? Школа, не? Школа? Ну, теж, так, так. Ну, так, я школований. Дай зроби одну збірку там на телефоні, дай. Що? На шибку, а дай, так. Це не мій. Не твій телефон. Хайде, тримайся, так. Тримайся. І добре є, що ви. Нормальний є, і дуже нормальний чоловік є. Не єсиш кожен. Я не мовив то. Я пам'ятаю все, що це було. І ти єси такий нормальний, мирний чоловік єси. Так. Дуже глупий кого-то. Не. Ти дуже нормальний. А, я правда. Дуже нормальний, а музичає. Ну, я, ну, видиш, що зичає. Видиш, як то є то. Ну. Чим маєш? Не, я телефона чешкого нема. Чешкий телефон дроби. Дуже по ньому, 200 крон, 200 крон, 150 крон, не знаю. І дуже странно. Дуже по ньому живе. Дуже. Дуже по ньому живе. 150 крон. То есть... Не, я до Польщі і в Руси ти. Я ж не знав, що це правда. Ну, я бачу тебе. Я люблю тебе. Ну, я тут сам одне, не, я можу, не. Я б тому, що не зробив це, знаєш. У мене? Ні, є, ні. Ти ж б'я вам ти на себе? Я? Ну, то я, так. Айду, кинув, брат. Кинув. Там є на ангельську лежить, але то не важно, там є теж на блок. І там можеш на блок, можеш лише, так. Там є пакуся, можеш на чешку, на романі, на фіку. А так, можеш губи трансець.